один з будинків Миколаєва 4 дні відключений від газопостачання. Тривають навчання військових 191-го батальйону територіальної оборони. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Чотири дні залишаються без газопостачання мешканці будинку на проспекті Центральному 141А. Подробиці з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ніна Ріпєй живе у дев'ятиповерхівці за адресою проспект Центральний, 141А. Жінка розповідає, ввечері 30 серпня її донька почула, що у газовій трубі щось тріщить. Вона піднялася, торкається її, а вона гаряча, неможливо доторкнутися. Ми викликали аварійну. Аварійна приїхала, вони щось забили там, говорить, ми нічого не будемо робити. Ми, якщо щось, відключимо газ. Вони поїхали і залишили якби нам газ. А будемо дзвонити, якщо сильно нагріватиметься, значить тоді ми ще приїдемо. Протягом вихідних ситуація з трубою погіршилась. Все, і стіна, і стеля, вся гаряча. Тобто знову викликаємо аварійну. Приїхали вони, відключили газ. Відключили і ось якби четвертий день немає газу у нас. Потім під вечір, тобто воно цілий день було гаряче це все, під вечір воно почало сяяти. Звідти прямо вогонь такий, якби як свічка, як світить там хтось. Відключення газопостачання – тимчасове і вимушене, говорить фахівець зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Було виявлено ток на газопроводі за адресою проспект Центральний, 141А. Згідно правил безпеки систем газопостачання, ми мали припинити газопостачання на цей будинок, адже це дуже небезпечно. Будь-яка іскра від цього струму може спричинити займання або навіть вибух. Відновити газопостачання ми можемо лише після того, як отримаємо підтвердження, що струм цей було ліквідовано. Еліна Луцкевич каже, газ підключать після того, як буде виявлена причина виникнення струму у трубі. Зараз ми тримаємо контакт з головою ЖЕКу і чекаємо від нього підтвердження того, що причина цього струму на газопроводі все-таки виявлена і усунена. Тобто голова ЖЕКу зараз спільно з електриками працюють над цим питанням, адже електрика – це не наше питання – це газ. І відновити ми його зможемо лише після того, як голова ЖЕКу надійшла нам листа, який підтверджує, що вони усунули цю проблему, і тоді ми зможемо відновити газопостачання. Будинок на проспекті Центральному 141А обслуговує ЖЕК «Забота». Генеральний директор установи Сергій Герасименко каже, струму у трубі більше немає, але виявити причину його виникнення не вдалося. У будинку є квартири, приватна власність. Що люди роблять у квартирах, ми не знаємо. Ви ж розумієте, цей потенціал теж виник десь. Він же не був там від самого початку. Він десь виник при вмиканні якогось з приладів, або пробоїв у проводці, або після ремонту у когось. Зараз немає на даний момент. Гарантійний лист на підключення від нас з проханням увімкнути будинок знаходиться в міськгазі. І зараз ми завершуємо робити акт про те, що немає потенціалу. Міськгаз від нас вимагає. І завтра вранці о 9-й годині повинна бути служба газу увімкнути будинок, якщо нічого не станеться. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліни Луцкевич, станом на 11-ту годину газопостачання не відновили. З автоматичною зброєю на стратегічно важливих об'єктах. Навчання бійців 191-го окремого батальйону територіальної оборони перейшли у активну фазу. Залізничний вокзал. Для пасажирів – станція, для військових – стратегічний об'єкт. Тут умовних диверсантів вистежують патрулі військових територіальної оборони. Ми є останній рубіж по охороні міста Миколаєва. Якщо ворог прийде вже до міста, до нашого міста, то територіальна оборона займає міста, які вже є визначені, і відпрацьовує охорону. Також, якщо ворог вже тут, то ми захищаємо даний об'єкт. Пости тероборони розташовані на ділянках, звідки зручно вести спостереження та вогонь. Піші патрулі підсилені солдатами Національної гвардії. Навчання ці дають якось опит, це у будь-якому разі. Дають опит та укріпляють. Якщо в ході щось станеться, ми вже будемо готові для прийняття якихось дій для запобігання цього. Ми сумісно ведемо патрулювання на цьому вокзалі. Сумісно у нас є три патруля, три наших нацгвардійці та територіальні сухопутні війська.
На Миколаївщині в навчаннях задіяно понад 2000 військовозобов'язаних. Територіальна оборона взагалі створена давно, відповідно до керівних документів нашої держави. І в Збройних силах вона зроблена. Але зараз набуло, мабуть, таке актуальні питання щодо, враховуючи досвід війни, тому йдуть систематичні тренування. Відповідно, в кожній області зразу ми не можемо, бо, на жаль, у нас нема ні коштів, ні засобів, ні средств. Тому ми вибірково робимо. На цей раз прийшла, допустимо, практичні дії Миколаївщини. Пости розташували і навкруги будівлі облдержадміністрації. Тут також чергують патрулі, підсилені бійцями Нацгвардії. З обох боків Інгульського мосту облаштували спеціальні захисні споруди. На самому мості та під ним чергують військові тероборони. Це імітація вогневих точок на час, якщо потрібно буде військових дій. Тут вже більш конкретно буде розвертатися не імітаційні засоби оборони, тобто вогневі точки, з яких буде вже здійснюватися оборона самого стратегічного об'єкта, як Інгульський мост. Збори розпочались 28 серпня, триватимуть до 6 вересня. Бійців розмістили на території колишньої лікарні моряків, де обладнані казарми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У спорткомплексі «Надія» відбувся брифінг керівництва муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з приводу обрання нового президента. Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 числа нас поставили перед фактом. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду, на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фармклубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду, і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу. До рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. Во-вторых, ви вже не відповідаєте за свої слова. Ви тільки що сказали, що ви вступаєте, коли на суд пройде. На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс, команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб. Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Основне в команді є бойовий дух, який зараз, к сожалению, подорван. Я смотрю, сидять ребята, і у них теж недоумівающі глаза, к сожалению. Так от, мені кажеться, що вам, дядя, взрослих, треба би договоритися.
і провести ще одні вибори. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за три дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному ефірі о 17:00. На все добре.